Данило Жасан, 20-річний боксер, 9 років боксом займається. Він призер Кубка України 2018 року. Степан Грекол представляє Чернівці. Більш детально про спортсменів трохи пізніше. Ну і бій розпочинається. Перший раунд, до вашої уваги. Степана Грекола підтримують болівальники. Чуємо, скандують його ім'я. Поки що він без ударів намагається наблизитись до суперника. От удари перші. Він переможець попереднього чемпіонату України, який відбувався в місті Львові. Ну і от попередження перше було. Вже активність Степана, напевно, призвела до от такого рішення арбітра. Йде він вперед і пропускає, до речі, теж від довгорукого опонента. Данило розуміє перевагу своїх антропометричних даних і, вочевидь, з дальньої дистанції хоче контролювати цей бій, от, додаючи до лівого прямого короткого і правий прямий. Чернівчанин натомість робить все можливе для того, аби наблизитися і вже з середньої або з ближньої дистанції спробувати розстріляти ударами свого суперника. Таке класичне протистояння, можливо, так, можна так сказати, вищого на зріст і нижчого суперника. І от лівий боковий там був небезпечний дуже. Такий скользящий, як кажуть боксери. Мені здається, що Степану для того, щоб точніше бути, треба що передньою рукою працювати, працювати ногами. Все з дальньої дистанції кидається на свого опонента. І... Ну не дає працювати Данило лівою рукою. Його ліва рука довша, і довша. Він намагається це використовувати. Часто вдається. Треба більше корпусом працювати ногами, тоді буде вдаватися. Зрозуміло, що раунд. Все залежить, як там судді рахують удари, які боксери нанесли один одному. Хороша атака Степана. Такий раунд. Не знаю. Був кращий. Боксер із міста Чернівці. Жасан Данило. 12 років займається боксом. Точніше, трошки був Степан. Провів 330 боїв. Здобув 305 перемог. Майстер спорту міжнародного класу. Чемпіон України у віці до 22 років 16-18 років. Чемпіон України 2017. Ну от теж, як будуть рахувати ці влучання, не зовсім акцентовані, не зовсім чисті. А... Тут був чистий зараз лівий боковий, але перед тим бачимо, бачили ми розмін, де, ну от... Багато епізодів на розгляд суддів, можна так сказати, як на мене, знову ж таки. Краще там видно, біля рингу. Такий раунд рівненький був, з точки зору суддів не вирішить.
вся кула повала. Ну і от цікаво дуже, чи вважаєте ви, що ці вазі до 81 кілограма зараз найсильніші боксери у рингу в Україні на сьогоднішній момент взагалі? Сподіваємося, що в фіналі ці два представника своїх областей. Ну, надіюся, що лише трошки рівень їхньої майстерності покращиться, але така вага трошки позрівняно з попередньою поєдинкою, якась така свобідна виглядає по конкуренції. Андрій Саков бронзу здобув, нагадаю, і Максим Кос, харків'янин. Вага, в принципі, така, можна сказати, серйозна. І хотілося б тут бачити сильніших боксерів. Мабуть, може, на формі підійшли до чемпіонату, але втомилися. Нагадаємо, що у вазі до 81 кілограма виступав за збірну України не так давно, наприклад, Олександр Гвоздик, призер Олімпійських ігор. Ще було кілька цікавих дуже представників. Зараз до фіналу чемпіонату України пробилися Степан Грекул та Данило Жасан. Передостанній чемпіонат, який був у Львові 2017 році, він непогано виглядав. Може не підійшов, такий це фонд, може втомився за ті попередні поєдинки, тому... Власне, я хотів запитати, мені здається, що дається знаки на стадії півфіналів, можливо, багато сил боксери витратили. У фіналі теж Степану щось не все вдавалося в ринзі. Тут також суперники більше зараз по повітрю махають і в'яжуться, тобто щось їм не вдається хороший поєдинок підстроїти один під одного. Ну, як на мене, Данило Жасан, до речі, має непоганий дуже потенціал в перспективі, принаймні. Зараз він показує. Більше треба працювати над своєю технікою і більше розслаблятися. Хоча сер непоганий. Безумовно, але є зріст, є дуже хороші дані від природи, руки атлетичний. Довгі. Руки довгі. Руки довгі, так. Так. Добре з дистанції може працювати. Ну, треба трохи навести лад технічному плані. Відпочивають боксери поки що перед останнім раундом. Я думаю, що в цьому раунді має вирішитися переможець цього поєдинку. Хто буде влучніше і краще проводити цей раунд. Закінчений третій раунд. Так, з підскоком пробиває небезпечного Степана Грекул. Певно сказали, що треба вперед більше працювати. Ну, мало хто на тому чемпіонаті взагалі працює перед рукою, але практично всі починають атаки з правінки. І теж так підійти до суперника, якщо не працюючись, не працюють. Треба працювати передньою рукою, ну, розбаювати удари лівою рукою. Всі практично починаються атаки з правої руки. Більшість будинків головами б'ються, розсічень багато. Степан трохи грав, змучився. Тактика.
Важко буде так виграти цей поєдинок, якщо буде далі так продовжувати. Більш активніше, ніж проявляє бажання до перемоги. Ну, можливо, перед фінальним спуртом таким вирішив Степан Грекул перевести подих, десь перепочити, розподіляє сили на весь бій, але дійсно останній раунд, більше того. І кожен хоче перемогти, і кожен відчуває, що перемогти в принципі можна. В такому поєдинку от трошечки додати, десь раз-два влучити, і вже перемога буде дуже близькою. Треба працювати і точніше наносити удари, я думаю, що за певним часом, в принципі, пару точних серій нанести і переконати тому чи судді, іншому так. Боксеру. Степана підтримує зали, чуємо. Важко сказати, хто лідерує того поєдинку. Ну от, можливо, на тлі попереднього бою все-таки у вазі до 75 кілограмів між Олексієм Токарчуком та Олександром Хижняком. Цей бій виглядає менш інтенсивним, менш технічним, менш насиченим, менш видовищним, так. Але з іншого боку, не кожен поєдинок має ставати таким супербойовиком, яким став фінал вазі до 75 кілограмів. Менше з тим, завершується протистояння у вазі до 81 кілограма, і зараз судді змушені визначати, хто був кращим. Пані та панове, одноголосним рішенням судді перемогу у цьому поєдинку і звання чемпіона України 2018 року здобув Степан Греков! Червоний кут. Степан Греков, все-таки його активність і робота першим номером, вочевидь, вплинула на судді позитивно. І він здобуває золото чемпіонату України, з чим ми його і вітаємо.